Сили оборони України знищили частину російських штурмових груп, яким вдалося прорватися на вогнетривкий завод у Красногорівці. Про це заявили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». Окупанти, які залишилися, перебувають у складному становищі. Вони практично позбавлені постачання боєкомплекту і підтримки бронетехніки. Час від часу поодинокі групи росіян намагаються заходити на східні околиці Красногорівки. Подивіться зараз, як виглядає карта. Там триває бої. І чому звертаємо вашу увагу на карту? Тому що зараз детально оце місце розташування Красногорівки, оця позиція білого і червоного тонів, будемо її обговорювати з Назаром Волошиним, речником оперативно-стратегічного угруповання війська «Хортиця». Вас вітаємо, пане Назаре. Доброго дня, студія. Доброго дня всім глядачам. Слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, ми уважно стежимо, навіть коли не наші зміни в національному марафоні, за тим, що ви говорите в ефірі. І от в Красногорівці ворога заблокувало ЗСУ. Він туди, казали ви, дослівно прорвався невеликими штурмовими групами. Заблокували, і вони відрізані від постачання боєкомплектів. Але Красногорівка, бачимо на карті, ну це місце, довкола ніби якого зручно замкнутися ворожим кліщем. Ну, я можу сказати вам наразі ситуацію, яка буквально півгодини тому зв'язувався з нашими військовослужбовцями, які на тому відтинку стоять і працюють по ворогам. На цьому напрямку лише за добу відбулося 15 ворожих штурмів, 181 обстріл був позицій наших захисників. Також було відбито два наступальних і зустрічних бої. Ворог здійснив тільки 108 скидів ворожих дронів по нашим позиціям і по позиціям інших захисників. І також за добу в цьому районі Невельське, Красногорівка, Нетайлове наші військові знищили близько 20 окупантів, польовий великий склад боєкомплекту ворожий, одне БМП пошкоджено, танк, та взяли та поранили близько 30 військовослужбовців. Дійсно, цей напрямок досить актуальний для російської армії, адже він не полишає спроби якраз штурмувати місто невеликими штурмовими групами. І час від часу намагається зайти на східні околиці саме міста, щоб взяти його в Лищата. Однак йому це не вдається, адже наші захисники якраз вогнем артилерії і мінометів придушують і знищують усі спроби і намагання ворога саме зайти у місто. Пане Назаре, а якщо говорити про Серебрянський ліс, взагалі, чи можна його називати ще лісом? Так, і чому ця позиція така важлива? Звичайно, звісно, лісом його можна називати, тому що ну, дерева відростуть. Головне – особовий склад, щоб менше було поранених і загиблих. Тому ліс відросте. Позиція, звісно, їм актуальна і потрібна, адже саме звідти ворог намагається проводити виступ і зайти в тили сил оборони, якраз саме в Серебрянському лісництві, щоб, прорвавши лінію оборони в населених пунктах якраз Терне та Невське, задля того, щоб вийти в район якраз лиману, де він успіху наразі не має. Ворог там, звісно, проводить час від часу в день від 10 до 20 штурмів на день, а останні тижні вони, звісно, атакують переважно більшості це піхотою, тому що там якраз така місцевість, що важка техніка може ну, не проїхати. Однак він все ж таки намагається штурмувати ті позиції. Наші воїни вибивають росіян з панівних висот, заваджують роботі якраз ворожих безпілотників, яких там останній час так дещо й також побільшало. Пане Назаре, яка ситуація зараз під часовим яром? І додам ще трошки розширю питання. Глядачі звикають до того, що ви характеризуєте завжди ситуацію частини Запорізької області, частини Донецької. Тобто ми з вами проходимося завжди, як з речником оперативно-стратегічного групування війська «Хортиця», по таким ключовим точкам, які постійно на слуху. Так? Можливо, ми щось забуваємо, і ви теж нас будете зорієнтовувати, що чомусь от медіа незаслужено обходять якісь точки на карті. Ну, звісно, будемо нагадувати вам, однак ви запитуєте якраз ті напрямки і ті точки, які найбільш актуальні зараз для і для медіа, і для цивільного населення, яке цікавиться, що в тій чи іншій області, на тому чи іншому напрямку більш цікавить і більш на слуху. Щодо часового яру, звісно, зараз він на слуху у всіх, тому що Росія не полишала і не полишає спроб його захоплення, однак в них до 9 травня присвятити якусь перемогу саме на цьому напрямку в них не вийшло. На цьому напрямку, звісно, Часів Яр та Іванівські гарячі точки.
Ну, однак штурмові групи противника і штурми ближче, ну, на цьому тижні і на, скажімо, на сьогодні до Іванівського. На цьому напрямку ворог намагається намацати якісь певні ділянки фронту, де, на його думку, він зможе розвинути успіх і стягнути туди додаткові війська і резерви для просунення по лінії фронту. Також він продовжує проводити штурми в районі Білогорівки і Роздолівки, де не припиняються спроби окупантів просунутись. І також він намагається завести туди штурмові групи. Та частково російські війська посилено атакують, звісно, у напрямку Часів-Яр, де не припиняється спроб артилерійські та мінометні, ну і, звісно, авіаційні удари. Наші воїни там роблять все можливе, щоб відтіснити російських окупантів. І, звісно, ситуація навколо міста Часів-Яр і в місті така, що сили оборони контролюють обстановку. Російська пропаганда не зробила нічого з того, що вони мали на меті і успіхи, щоб показати, що вони зайшли в місто. Територіальних успіхів в них там за останні дні ворог і тижні не мав. Ворожої російської армії в місті немає. Зрозуміло. Пане Назаре, дякуємо за оперативну інформацію і дякуємо силам оборони. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання війська «Хортиця», долучався наживо.